Друзі, привіт! Я Олександр Бодан, медіа-амбасадор волонтерського руху «Добробат». Ці хлопці і дівчата постійно відбудовують житло українців на деокупованих територіях, яке постраждало від повномасштабного нападу РФ. Автори стрічки «Втрачений дім» об'їхали Київщину і відзняли історію людей про те, яких втрат завдала війна. На жаль, таких історій дуже багато. І усім цим людям необхідна допомога. Звертаюся до вас з проханням підтримати цей проект. Під час перегляду фільму ви побачите QR-код з добровільним збором на Добро.ua. Таким чином ви можете перерахувати кошти і допомогти українським сім'ям взимку залишитися в своїх домівках. Ви знаєте, кожна гривня має значення. Разом ми можемо більше. Дякую. В кінці березня лелеки традиційно повертаються до Київської області, щоб створити сім'ї та виростити пташенят. Цього року через бойові дії та сильні обстріли шлях додому затягнувся. Лелеки прилетіли лише на початку квітня, коли територію їхніх гніздувань звільнили від російських військ. Лелеки символ Бородянки. Тут завжди було дуже багато їхніх гнізд. На жаль, ціліли не всі. У центрі Бородянки зруйновано майже усі будинки. Та одне велике старе лелече гніздо дивом ціліло. Його вже обживає пара, яка віднайшла свій дім. Та більшості мешканців вулиці Центральної вже немає. Куди повертатися? Ось наша машина стоїть, розбита повністю. Це наш під'їзд, перший етаж у нас. Три вікна, всі побиті є повністю. І там, з тої сторони, теж це є. Побите сквозняк, в хаті не можна знаходитися. Сквозняком клійонку тут зриває, знаходитися там не можна. Чоловіка осколком ранимо. Голову розбило, зараз зовсім голова деформована. Але, слава Богу, живий остався. Ну, тут не можна знаходитися. Я зайшла, наривілася в цій хаті, де йду до людей, які мене приютили. Ну, це таке, що? Страшне і сумне. Саме на Центральній стоїть розстріляний росіянами Шевченко. Навпроти – зруйновані авіабомбами багатоповерхівки. Завали заживо поховали людей, що рятувалися від обстрілів у підвалах. Колись жвава вулиця Центральна, зараз практично порожня. Людно тільки біля школи, яка вціліла лише тому, що під час окупації там був штаб рашистів. Волонтерське об'єднання «Незламні» другий день поспіль допомагає прибирати після господарювання окупантів. Понад 800 людей із Мотовилівки, Фастова, Борової та інших навколишніх сіл, де не було окупації, об'єднались і допомагають відновлювати Бородянку. Це за покликом. Тобто тут немає ніякої ні матеріальної зацікавленості, немає ніякого примушення. Це добровільно все. І, знаєте, не кожна людина може прибирати після орків те, що вони залишили, тому що вони тут їли, а тут гадили. Це дуже, і мати якийсь цей. Але люди засучили рукава, розуміють, що це треба виконати. Ну, вони рили тут окопи, от окопувались, тут вони були. Вон, бачите, на машині написана буква В. Вони, мабуть, забирали просто машини і писали букву В. І їх просто використовували для переїздок. Все знищено. Під ногами гільзи трапляються і невідстріляні патрони. Несподівано Валентина Миколаївна щось помічає. Вона дружина військового,
тому знає, як виглядає бойова граната. Це, бачите, у нас сюрпризи. Статки. Колега Валентини Миколаївни приводить військового, щоб той оцінив небезпеку знахідки. Подрив надо. Сапери вже обстежили територію біля школи, але досі трапляються такі знахідки. Невідомо, коли рідна школа знову стане безпечною для своїх учнів. У Бучі роботи з розмінування ще не проведено, тому в'їзд у місто заборонено. Та Андрій отримав дозвіл військових і вперше після окупації їде до своєї конюшні. Вся сім'я Андрія пов'язана з кінним спортом. А він завжди мріяв про власну справу, тому створив кіноспортивний клуб «Буча», який став домом для 32 коней. Лошаді спортивні для великого спорту. Виїздка, конкур. Саме основне, чим ми займалися, це був дитячий спорт. Так от, ми ростили молодих спортсменів, дітей. Конюшні наші 3 роки в цьому році. Должно було бути. Ми построїли з нуля. Большая база, порядка 3000 квадратных метров. Конный спорт, детский спорт. Но пришли русские и всего лишили. Українські військові ретельно перевіряють усі машини. Знімати блокпости заборонено. Звільнена Буча. Зруйновані будинки, на дорогах розстріляні цивільні машини. Росіяни безжально вбивали сім'ї цивільних, які намагалися виїхати з окупації, а потім ще й чавили їхні машини своїми танками. На дорозі досі лежать трупи. Окупанти мінують мертві тіла, тому до перевірки саперами чіпати їх не можна. Поруч із кіноспортивним клубом логістичний центр. Його росіяни обстріляли та спалили. Будівлю клубу вони не зруйнували, бо облаштували тут свій госпіталь. От на п'ятий день вони зайшли сюди, вигнали наших ребят, конюхов. От перед цим хорошенько обстріляли всю цю територію, вибили двері, от ці от, і зайшли, почали заносити сюди ранених. З першого дня війни навколо точилися запеклі бої. Вивезти коней під обстрілами було неможливо. А відколи приміщення клубу зайняли росіяни, доступу до тварин взагалі не було. На вулиці Андрій знаходить першого мертвого коня. Це колишня гордість КСК «Буча» Тоті Сеньор, син легендарного багаторазового чемпіона світу та Олімпійських ігор Тотіласа. Тіло досі частково засипане попелом. Під час активних бойових дій навколо було згарище. У мирний час коней щодня ретельно чистили, вигулювали, годували і поїли. Під час окупації вони лишились без догляду. У конюшні був великий запас сіна, але окупанти морили тварин голодом. Буквально в 5 метрах лежало сіно. От просто дати коням сіно. Стояли бочки з водою. Понятно, ви не повинні цього нічого робити. Но если у вас настолько вы бессердечны, что можете вот так вот стоять, смотреть, как лошадь просто на глазах умирает, и не дать не протянуть воды, да в Библии написано, дайте про воду и хлеб. Врешті частина голодних, виснажених коней опинилась на свободі. Невідомо, хто і як їх випустив. А кількох росіяни просто розстріляли. Андрій знаходить у конюшні тіла своїх улюбленців – Фотона та Вулкана. Конюх Валерій зібрав по навколишніх селищах коней, яким вдалося вижити. Добрі люди тимчасово прихистили їх на своїй ділянці.
Коні не можуть повернутися до свого розгромленого дому. Тому команда Андрія перевезе їх до конюшні іншого клубу, який не був під окупацією і вцілів. Коням необхідна тривала реабілітація. Невідомо, чи зможуть вони колись відновити спортивну кар'єру. На жаль, через декілька днів ми дізналися, що кінь Пломбір помер. Причина – виснаження та стрес пережити під час окупації. Ветеринари не змогли допомогти. Лише кілька днів минуло після звільнення Андріївки. Із Бородянки російські війська просувалися у сторону Макарова, щоб взяти під свій контроль стратегічну Житомирську трасу. Андріївка, що лежить на дорозі Бородянка-Макарів, опинилась на лінії вогню. Ніна наводить порядок перед своїм подвір'ям. Вона лише вчора повернулася додому. Ми, слава Богу, встигли виїхати в перший же день війни. Бомбардування, і ну це просто страшно, кажу, якщо ну кинуть щось на нас. Давай просто будемо їхати. Їхати було дуже страшно. Будинки абсолютно зруйновані. Навіть якщо не повністю зруйнований будинок, двері винесені, вікна вибиті. Батареї просто порозривало, опалення немає. Жити зараз тут неможливо, тому мало хто повертається, просто немає куди. Автомобілі згоріли. Будинок і повністю вся техніка, всі речі, все погоріло у людей. Люди вискакували отам, от наші сусіди, просто в одних тапочках вискакували. У будинку Ніни жили окупанти. Можливо, тому він вцілів. Але зараз його важко впізнати. Уявіть, ці лампи отут літали. Ось, осколки. Ну, от уявіть, якби він у когось попав, це все. Секунду. Вони дуже гострі, дуже важкі. Сухпайки свої позалишали. Позалишали, тому що воно їм не смакувало. Зато кроликів наших їли. І всю худобу вирізали усе. Да. Хоча підтримка у них була. Ось. Доказ. Ну, вон свої щі вони залишили у банках. Не могли вкрасти, от, наприклад, телевізори, які вони не могли зняти скріплення, винести, вони просто їх прострілювали. Просто із-за заздрості, не мені, не вам. Штори от зняли, просто розрізали, просто порізали їх. Все перевернуто, все в бруді, в будинок. Зайти зараз в будинок неможливо, ми живемо в літній кухні. Точно ми тут не будемо жити в домі. Запах просто огидний. Ну, украли монітор, украли. Навіть колонки, навіть мишку украли, принтер украли, все, що могли. Постіль усю знищили, матрас був у погребі, ну тобто це все треба викидати. Аня теж повернулася до рідної Андріївки, але її сім'ї пощастило менше. Кажуть, що вони прийшли нас захищати. Ось як вони нас захищали. Це мій будинок, наш. Ми виїхали. Брали бабушку 84 роки, яка пережила Голодомор, війну, і ось ще. Змогли забрати одну собаку велику, у нас було дві, ну, кота і маленьку собачку. Вибачте. Це було наше подвір'я. В цьому будинку ми жили. Не можу сказати вам, що я щось впізнаю зараз з цього, бо нічого немає, що я знала б. Тут нічого не лишилося вже від нашого життя. Життя, слава Богу, нас сохранилося, але щоб жити, де у нас у мене сім'я, у нас 8 чоловік. І ми не знаємо, куди нам іти. Оце у нас було крильце, такий вход в дом, наче парадний. І він був повністю з бетону. І це так прилетіло сюди, що знесло повністю крильцо, яке з бетону, яке ну, тяжоле, велике. І це був вхід в дім. Ось. А це рози у нас. Ще рози залишились, ростуть. І вони живі. А це був вольєр для собак. А це будиночок, так, літня кухня. Покажу вам сад.
Ну, чоловік у мене трошки по дереву, щось вміє. І він був, зробив мені на день народження, ну, не просила нічого, він мені дуже хотіла бесідку, я так мечтала. І він мені подарував бесідку, зробив, він все сам зробив. І оце, що лишилося. Ні, ну, просто так, трошки сумно, що немає. Просто людина вклала теж, як і всі люди наші трудилися, своїми руками щось робили, ну, заробляли. І... А оце так попав снаряд, що вирвало дерево з корінням геть. Аня та її рідні ховались від обстрілів у погребі. Вирішили тікати з Андріївки, коли їхній будинок загорівся. А, ми тушили дом вже перший раз, і нам прилетіло міною. А у мами в нозі два осколки, оце мені в лице прилетіло, але слава Богу, що ну, живі, щось бачимо. Це ми поїхали, і через 40 хвилин оце сюди прилетів снаряд. Я думаю, що якщо ми тут були б, то когось би вже й вбили. Після того, як сім'я Ані виїхала, в їхній погріб заселились окупанти. Ось вони написали тут, ми сьогодні з чоловіком побачили, написали вони тут Росія. Оце вони зробили на картошці, постелили таке, поварували постілі чужі. Бо це не наші постілі, є наші, є чужі, людські якісь. І вони тут є карти, і у них вон, їх паштети ті стоять. Оце з пайків їх, це паштети, їх навіть собаки не хочуть їсти. Чого брати цю сову, я не знаю. Сестри моєї, чого брати його, хай плямувати речі. Хочу, щоб люди бачили, що це не декорація. Як вони не вірять, то хай приїдуть подивляться на це. Ну, читали Володар Перснів, що він каже, що я відчуваю зло у повітрі. І я весь час собі думала, як можна відчувати зло у повітрі та в воді. І зараз ти розумієш, що ця волна зла, вона піднімається, і ти відчуваєш її, вона, ти відчуваєш це зло. Я єдине, що шкодую, що ми не змогли вивести не речі, а що фотографії. Там в фотографіях діти у мене, сестра і брат маленькі. Ну, не маленькі, вже великі, але ж там маленькі вони є. І мама з папою, ну, там фото. Зараз сім'ю Ані прихистила Ніна. Тепер сусіди тримаються разом. Навіть хоч тут руїни, ми звідси не підемо. Це наша земля, це мій дім. Мені немає куди йти, я не буду виїжджати звідси ні сюди. Ми піднімемо все з руїн, ми сильний народ. Ми завжди були незалежні, і ми ними будемо завжди. Вони ніколи нас не спорять. Ми впадемо на коліна, але тільки коли ми будемо плакати за своїми воїнами, своїми солдатами, своїми односельчанами. Перед ними ми на коліна ніколи не впадемо. Ніколи. Макарів. Невелике містечко за 50 кілометрів від Києва пам'ятає Голодомор. Геноцид українців, який радянська влада здійснила на початку ХХ століття. Зараз російські солдати знову прийшли вбивати і руйнувати. Свої домівки втратили не лише люди. Недалеко від Макарова, у Фасовій, знаходиться притулок Best Friends. Військові ще не дозволяють цивільно повертатись, але для Христини притулок – це не лише місце роботи, це її дім. Рік я вела сторінку притулку, а тоді перший раз приїхала в притулок. Ревіла цілий день, потім приїхала ще раз. Ну, а третім разом я вже переїхала з речами. Я в цьому притулку вже 4 роки. З моїм теперішнім чоловіком я познайомилася рік назад в притулку. Він приїхав на роботу, він дуже любить тварин. Ну і вже почали разом. А то теж дуже багато зробили, було дуже багато планів. В районі тільки розпочали розмінування. В лісі ще ховаються диверсійні групи і окремі ворожі солдати. Тому Христину супроводжують солдати тероборони. Позавчора корову привезли їм целіком. Попала під обстріл, її солдати дострелили. Що обстріли сильні,
а собаки в вольєрах без води, без їди. То повипускали собак, а потім по мірі можливості завозили їм корма. Прилетіли самоліти, почали бомбити. Позвонив Саша і сказав, що нас розбомбили. І буквально за 20 хвилин він з людьми на Неві прилетів на бешеній скорості. Всі перелякані, в Неві лобовухи не було, люк видавлений, що ж зима, сніг лежав холодно. Після першого прямого влучання бомби та пожежі Христина була змушена тікати разом з іншими працівниками. Але забрати тварин з собою вона не могла. А коли літали дрони і безпілотники, ну тут вже видно, що це притулок. Тобто це яку треба мати ненависть? Це я не знаю. Що воно тобі зробить? Чи воно піде на Москву? Чи воно там взірве твій, а то не знаю, Кремль? Чи... А то чим тобі загрожує тварина? У нас десь загинуло 40 собак, обстрілювали градами, і хто встиг втекти, той ну, втік. А хто не встиг, то ті загинули. Ми собачок випустили, от, а котів не змогли, бо собаки їх порвали. Ми думали, що вони тут залишаться живі. Але... На жаль, багато котів загинуло від вибухової хвилі під час одного із бомбардувань. Були сліпі в нас тут котики. Були без лапок котики. Ну і багато стареньких було котиків. Було тут гарно, дуже затишно. Тепер бачите, що... Для котиків ми робили бутиночки, щоб вони в них грали, ми робили. Ну, все для них робили, старалися, щоб їм було зручно, щоб ну, їм було цікаво, де гратися, де бігати, де ховатися. Їх тут було 200. Ми врятували 30. Це ті, які поїхали на Польщу. Ну, і декілька диких зосталося. От все. Остальних нема. Вижила ти, да носик забити, будемо лікуватися. Христині важко пережити біль втрати, але вона вірить, що відновить притулок. Під час окупації Олена з дітьми виїхала із селища Бабинці до родичів у Житомирській області. Рашисти оточили селище своїми укріпленими позиціями. Над Бабинцями постійно кружляли ворожі гвинтокрили, один із них збили бійці Збройних сил України. Зараз у звільнених Бабинцях вже відновлює роботу школа, де Олена працює. Час повертатись додому. Але морально це дуже складно. Лише недавно Олена поховала на Житомирщині свого чоловіка. Сергій загинув як герой, захищаючи Ірпінь. Як бути далі, взагалі я не розумію. Тому що ми чекали у матері, що він повернеться за нами. Він казав, я приїду, я вас заберу додому. Сергій – ветеран АТО. У перший же день повномасштабного російського вторгнення, 24 лютого 2022 року, він пройшов пішки понад 30 кілометрів, щоб добровільно з'явитись у військкомат. 12 березня життя Сергія обірвалось у нерівному бою. Ми супроводжуємо Олену на шляху додому. Маршрут, яким вона разом із колоною цивільних машин 10 березня виїхала з Бабинців, пролягав по окупованій території аж до межі Київської області. Зелених коридорів взагалі не було. Якщо з Бучі, з Ірпеня людей хоч потихеньку евакуйовували, то ми були в повній ізоляції. 7 березня у Бабинці зайшли кадирівці. Підійшов, я так розумію, старший з цих кадирівців, такий з бородою. Він мене питає, а де ваш чоловік? К
Кажу, на заробітках в Чехії. Кажу, його тут немає. Я зрозуміла, що мені потрібно виїжджати. Тому що, не дай Бог, хтось скаже, або десь знайдуть якісь документи, що мене чоловік військовий, це може загрожувати мені і моїм дітям. У Ставищі Олена просить нас зупинитись. Тут стояв перший український блокпост. Це було перше місце, де ми побачили наших військових. Ми дуже зраділи. Ми почали відкривати вікна, ми казати їм дякую. Махати їм. Перше, що я запитала в дітей, що вам купити. Вони завжди мені говорили, мама, купи нам цукерку, або якусь машинку, або ще щось. А тут вони сказали, мама, купи нам хліба. Далі починається територія, яка була захоплена російськими військами. Ліс досі замінований. Мирні люди проїжджали тут під прицілами ворожих солдатів та техніки. Кожен діяв на свій страх і ризик, не знаючи, чи залишиться живим. Стояли декілька розстріляних машин з надписами «Діти» з білими прапорами. От тіл ми не бачили. Були біля однієї машини були плями крові. Що з людьми сталося, ми не знаємо, можемо тільки здогадуватися. А наша колона 10-го числа виїхала взагалі без пошкоджень. Тобто це була єдина колона, яка проїхала без обстрілів. А всі колони, які їхали до нас і після нас, вони зазнали обстрілів. Олена показує нам місце, де у центрі села Дмитрівка на дорозі стояв великий ворожий блокпост. Саме тут було дуже страшно. При в'їзді стояв танк. Бачите, він навіть не дивився, куди він їде. Він збив ворота, він заїхав до людей в двір. Тут нас обшукували. Як ви можете побачити, забирали всі засоби, на які можна було зафіксувати злочини. І військові, і пересування техніки військової, це і телефони, і планшети, і ноутбуки. І прямо при нас їх розбивали. Страх, дуже великий страх. Ми вже були тижня з два у безпечному місці, у бабусі в селі. І молодший син якось зранку будить мене і каже, мама, вставай, танки їдуть, а це дідусь трактора завів. У Бабинцях спокійно. Будинок зустрічає Олену квітами. На подвір'ї дітей чекають іграшки та домашні улюбленці, яких підгодовували сусіди. Та рідний дім вже ніколи не буде таким, як раніше. Тому що цей будинок ми з чоловіком купували вдвох. І кожний куточок нагадує про нього. Як дітки будуть рости, вони навіть не запам'ятають свого батька, тому що вони дуже маленькі. Не знаю, як жити далі. І взагалі, чи зможу я жити далі в цьому будинку. Ця клята війна зруйнувала наше життя. Отець Борис живе у селищі Пилиповичі. Він вивіз із окупованого Бучанського району близько 1500 людей. Це було дуже болісно. Це люди, які роз'їжджалися по всій Європі. Я розумів, що вони будуть їхати і далі, в Західну Європу, шукати собі спасіння. І велика частина з них уже може ніколи не повернутися в село. Коли я з ними прощався, біля Житомирська траса, вже недалеко в безпечній зоні, на українському блокпосту, я плакав. І українські військовослужбовці мені неодноразово говорили, що це вас взагалі ніяк не спасає. Стільки розстріляних машин з табличками «Діти», стільки розстріляних машин з білими прапорами. Це були різні автомобілі, легкові, і буси, і пасажирські буси, і вантажні буси, де люди просто на підлозі сиділи. Інколи я відкриваю двері буса, а там 20 чоловік. Колона, яка виїжджала з Пилипович, доповнювалася ще додатковою колоною, яка формувалася в Клавдіво.
А в Клавдію приїжджали не тільки жителі Клавдіїв Тарасове, а також я зустрічав особисто, спілкувався з людьми з Блиставиці, з Зузер, з Лубянки, з Гостомеля, які тікали з тієї сторони, через Клавдіїво пробували виїхати в безпечну зону. Танки перед нами пройшли буквально там за 10 хвилин. І ми їхали їм навздогін. Було дуже небезпечно, але повертатися назад уже не було як. Я чую шум, великий шум в колоні. Вікна привідкриті. Дивлюся в сторону, звідки виходить колона з поля в ліс. Поміж наших машин їде російський БТР. Я швидко вискочив з машини, підняв руки, показуючи їм, що ми мирні, не стріляйте. Шлях кожної евакуаційної колони пролягав через Дмитрівку. На зворотньому шляху отець Борис забирав тіла загиблих українських воїнів, щоб належним чином їх поховати. І отут лежало 8 тіл, повністю згорівших. Повністю. Я здивувався, коли ми їх завантажили в автомобіль, що вони лежать частково один на одному, в хаосно розкидані. Але тіло до тіла, і там, де тіло до тіла торкається, там все згорівше. Це означає, що вони горіли окремо. Це все російські окопи. Тут ніде нічого не прилетіло, щось такого великого, щоб люди загинули миттєво і згоріли. Моєму сину 17 років, я розумів, що через рік він може ось тут оказатися. І хтось буде виносити тіло мого сина. У мене буде велике щастя, що я буду мати могилу сина. А вони їх тут ложили на щебінь. Вони свідомо його насипали сюди. Ложили на щебінь. Заливали палаючу сумішу, підпалювали. Все згоріло тіло, кидали на кучу. Спалений український танк досі стоїть на краю села. Бабуся Марія на власні очі бачила нерівний бій бійців ЗСУ з рашистами. Їх приїхало 13 танків, що я в окно замітила. Наші українці були в Озірці, і він сюди як заскочив ноші, то він зразу туди рвонув і до магазина. Він там побив багато. Тоді сюдою. Вони сюди, тут стало один, два, три, чотири танки ось сюди, їхніх і наші один. Вони тут оце бились, тут стріляли, тут я не знаю, як я в той погреб залізла вже. То вони його вже в конційному роду там його розбили. А ці хлопці, не знаю, чи вони вже повискакували, чи той, що їх не вбило тоді. І вони сюди руки підняли, давай вони. Я вже відкрила двері із погреба. Ми здаємось і все. Він кричить, ложись на їх. О, вони раз і полягали, а він підходить і їх стріляє. Він стріляє. Він їх на місці, ось сюди, за камінем зразу я сипнула піску, я не могла дивитися. Там кров скипілася. Один хлопець, він цілу до ранку. З вчорашнього дня до ранку він умирав, не мог. Кров кипіла в його душі, там кипіла. Я не можу дивитися. Я такий стрес, я аж заїкалась, не могла навіть придумати, як мене звати. Ховалася і чую, щось трещить. Я вийшла, він його запалив. Він облив винно чимось його, і він горить проти фіртки отакого. Я на нього кричу. Кажу, ти на що запалив дитя? Ти на що? Ти вбив, то що й запалив? Ти знаєш, кажу, що це. Я візьму вила тебе з колю. Він же от їх туди до соломи. Коло соломи вони їх там, вони запалили, вони обгоріли, ті люди. Ви їх забирали. Це він приїхав, усе розвалив, усе на світі, мною нажите. Воно в мене, я посчитала, так воно 36 років стояло це. Ворота ці желізні, все. О. Ти прийшов в одну минуту, все поламав, це потрощив. Ну, постріляли, подовбали, і прогоріла стеля, я полізла і управила затушити. Така дірка прогоріла, що я пролізу в хату. Да. Але я живу. Останні 20 років Ірпінь, передмістя Києва, стрімко розбудовувався. Життя у зеленій зоні було комфортним та затишним. Зараз Ірпінь не впізнати.
Під час бойових дій більшість будинків так сильно пошкоджено, що вони більше не придатні для життя. Юрій повернувся в Ірпінь 1 квітня. Щойно місто було звільнено, не чекаючи дозволу саперів. Його однокімнатна квартира у новобудові на вулиці Варшавській на останньому 5-му поверсі. Ворожий снаряд поцілив у дах будинку. Почалась пожежа, але пішов дощ, який зупинив вогонь. Та воно бомбануло, ну, розумієте, горіло. Температура така була, що бачите, цю люстра у нас плавилась, то проводка повигорала. А ті шафа і та пробита. Світильнички погоріли, так само вони попутай. Проводки тут, ну все треба викинути. Лежали тут, будемо казати, шльопанці резинові, згоріли, сплавилися. Вся температура така йшла. Я взяв кредит на цю квартиру в 16-му році. Ще мені залишилося платити, зараз 22-й, ще 4 роки ще мені прийдеться платити за цю квартиру кредит. Я тут живу, а дочка будемо казати, рядом біля мене. Попала теж в квартиру, міна, і розірвала там квартиру. І там 50 квадратів дірка. Дві квартири, і то, і всі побиті, і підвал згорів. Юрій показує нам будинок, де знаходиться квартира його доньки. Це, бачите, це так виривали двері. Так, ось, бачите, це вам чим виламували двері. Мародьорили по будинках, забирали телевізори, ноутбуки, стиральні машинки. 5 етажів, по 3 квартири, 15 квартир. Це тільки в одному під'їзді. А тут, будемо казати, будинків 4 будинки. Всі двері до одного були зірвані отаким ломом. Перша ракета попала в цей будинок, то вікна повибивали обстрілом. А тут вони, будемо казати, жили. Кажуть, навіть казали люди, тут якийсь типа полковник жив на другому етажі. Був полковник, був штаб його. При командирах це таке робили. Люди приїхали в квартиру, ставили двері, знайшли 2 ящики гранат, 2 ящики взривчатки. Так вони залишили в квартирі і пішли звідти. Так, ну дивіться, це що вони наробили. За 2 неділі це дикі люди, орда. Ну тут ми це знімати. І міжкомнатні двері. Вони тобі нічого не мішали, ті міжкомнатні двері. Вони побиті, просто тупо поломані. Ну, дикі люди. Виробив на автобусі. Зараз автобус теж розбитий. Ну, поки без роботи шукаю. Треба гроші заробляти, встановлювати. Освободили від усього. Тим часом Бородянка оживає. У приміщенні ліцею розмістились місцева влада та поліція. Також діє гуманітарний штаб. В окремій кімнаті працюють психологи. Людмила Олексіївна Бойко називає себе звичайним волонтером. Центр соціально-психологічної реабілітації, який вона очолювала, знищили рашисти. Робота допомагає цій мужній жінці пережити особисте горе. Її сестра та племінник загинули в одному із розбомблених будинків. Я зі своєю сестрою і членами колектива декілька чоловік наших, Максим, який загинув, Олександр з своєю родиною Старовойтенко, який створив школу, всеукраїнську школу самодопомоги. Олена, наш психолог. Ми залишилися в центрі і повністю увійшли до групи самооборони, тероборони. Нас хлопці витягли з-під обстрілу прямого. Це був танковий обстріл нашого приміщення. Це була
приміщення штабу тероборони. От. Ну, кожен з нас знайшов своє місце. Загинув Максим. А Олена загинула вдома під камінням будинку. Я залишилась жива. І практично жодного її секунди не була поза Бородянкою. Жити вдома ми не змогли. Ну, квартира розбита, будинок у мамин розбитий, ну, маленький будиночок такий сільський. Коли прийшли росіяни, вони кинули дві гранати, нас забрали наші друзі, і ми до сьогоднішнього дня живемо з друзями. Ну, до нас, де ми жили, тричі вночі вривалися ці люди. Вони перевертали будинок з голови на ноги, з ніг на голову. Вони витягували цих бабушек. У нас там було чотири бабушки, чоловік і дві такі жінки, як я. Вони їх просто за шкірки витягували на коридор. Ну, було страшно від того, що ці старі люди, вони пережили війну попередню, і вони казали, ну, не порівнюючи з тою війною, казали, що було спокійніше тоді, розумієте? Ми не могли вийти на вулицю взагалі. Танки, БТР, на яких 10, 12, 15 чоловік сиділи зверху, вони їхали з направленою зброєю на людей. Вони стріляли, давали команду робити якусь дію. І якщо людина не робила цю дію, вони вбивали цю людину. Просто вбивали на місці. Страшний час, який не знаєш, як почати завтрашній день. Я вам правду кажу. От прилазиш додому, не приходиш, прилазиш додому вечором, пізно, ранком. Кажу, заберіть мене о 9:00. А тоді дзвоню, бо вже 8 годин я вже по стойці смірно стою, не спим. Не можеш їсти, не можеш говорити нормально. Став якимось таким, знаєте, як будто цементний блок. Стріляли по будинках. У нас дуже багато людей загинуло під обломками цих будинків, сім'ями. І зараз найстрашніше, ми не можемо їх похоронити, бо нема що хоронити. І від родини залишається отака купка попілу. Все. Відновити більшість будинків неможливо. Але мешканці Центральної вже отримали комфортне і сучасне тимчасове житло. Польський уряд зголосився на наше прохання безкоштовно передати такого типу тимчасове містечко для розселення. Тобто це кожне містечко вміщує 352 особи, і ми вже почали сюди їх поселяти. Тобто від початку першого транспорту, який поїхав сюди, до моменту здачі і заселення 3 тижні. Так. Wyposażenie właśnie kontenera składa się z 4 łóżek, tak, 2-piętrowych, szafy, 2 szafy na miejsca, na ubrania, stół oraz krzesełka. Są łazienki, prysznice, natryski. Każdy może skorzystać. Tu są toalety. A tam właśnie będzie kuchnia i świetlica. Tu jest strefa kuchenna. Tutaj jest świetlica, później pewnie jeszcze zawiśnie telewizor, żeby można było właśnie korzystać, tak, czy posiedzieć, pograć jakieś zabawy dla dzieci czy dla ludzi. Więc tu jest takie wspólne miejsce spotkań. У кожного із мешканців модульного містечка своє горе. Російські бомби забрали не лише житло, а й найрідніших людей. 425 номер дома. І діти попали, бомба вдарила якраз. Ми були на середині дома, а діти тут з краю були. Теж в підвалі, ну з краю були, як ця бомба гахнула. Теж відвалився дом, половина дому, а то відвалилося половину дому. І якраз там діти були і все. Поховала разом в одній ямі зятя і дочку. А внуки залишилися живі, бо вони були на середині дому разом з нами. Може, завтра відкопати будуть, може, завтра відкопають моїх дітей. Устаю утром, сльозами вмиваюся. І лягаю, сльозами вмиваюся.
Думаю, я хоч ось як-небудь заставляю себе хоч чай попити. А може діти там мої голодні? А може діти кажуть, мамо, а чого ти мовчиш? Іди дійствуй, та откопуй нас швидше. Ну це ж не моя сила була. Не моя сила була. Щоб я дитині помогла, ви розумієте? В одній з кімнат житимуть колишні сусідки, будинок яких на центральній повністю знищено. Не вірять внуки, що до мене не можна приїхати було на Пасху. Ми поїдемо до тебе на Пасху. Кажу, пожалуйста, двері відкриті. А вони кажуть, у нас ключі є. А я кажу, там ключів не треба. Заходьте, приїжджайте, їй там вас ожидає. Хто вас ожидає? Кажу, кучка попелу осталося із моєї квартири. Центральна 306. Наш будинок зразу пошкодили, стріляли з танка. Начав пожар із 4-го поверха. Танки заїхали. Сусідка позвала, і ми побігли у підвал. Як ми забігли у підвал, і танки понад нашим домом їхали, і з танку стріляли по всіх вікнах. Відкриваю свою хату, забігаю, а воно все трещить. Думаю, зараз щось ухочу, бо я ж нічого не встигла взяти із собою. Думаю, поки я буду щось брати, до мене привалить, мені вже нічого не треба. Думаю, вже що буде всім, то й мені вже. Я вискочила, бо думаю, що й привалить. Мабуть, десь часов 9-8 було. Ми були, нас багато там у підвалі. Весь дом були люди. Я почула самоліт. Я поняла, що він дуже низько йде, дуже низько. Я думала, він над... І я схватилася, стала там такі бетонні, наче підпорки в тому підвалі, така товста. Я стала за ту підпорку, схватилася. 3 секунди пройшло і удар. Я не чула, осліпла, я взагалі нічого не бачила. Піднялася пилюка, усі люди очі, ну там свічки позапалювали, бо там світу не було. Я не знала, чи в наш дом вдарило, чи рядом, чи не знала. Ми чекали, поки це він потім ще раз круг зробив і ще десь скинув бомби. Ми дождалися і вийшли. Дивимося, наш дом уже і ця сторона, не тільки від дороги, і з двора горить. І напротив у домі нема 2 під'їзди. Просто нема. І чутно крик людей. Там живі люди. Там було так завалено, що треба було підняти плиту. Підняти плиту, це треба кран. У нас і були крани, і в колгоспі там, ну не розрішали, не розрішали. Навіть люди ходили, ну що воду дати, не розрішали, скажуть, зараз будемо стріляти з автоматами, вони вже зайшли в Бородянку і все. Це кошмар. Це я той взрив самоліта, я колись боялась пістолета, тоді автомати як стріляли, тоді танки, тоді наче не то, що привик, а вже знав. Ну самоліти, це дуже страшно. Я підійшла, кажу, не можу зараз. Кажу, сину, кажу, можеш пойти, може там ще люди остались живі, а може їм водички. А він каже, мам, сказали, що не підходить, може бути замініровано. Там, бо там і дома мінірували, і все. І я кажу, там люди другі підійшли, кажуть, ні, тут уже нема нікого. Ми отзивали, ну їх уже нема живих. Ну трупний запах там, він стояв. І через 2 неділі, по-моєму, померли ті, що теж в 9-тижках, люди померли. Ну, просто не дали підняти і визволити їх оттуда. Лише час зможе загоїти завдані війною душевні рани. Та життя має продовжуватись. На вулицях Бородянки побільшало лелек. Вони збудували нові гнізда та відновили старі. І вже чекають пташенят. Війна ще не закінчилась, але життя триває.
триває.